Бачу, відчуваю, людина дихає. Чудово, стабільне бокове положення. Чому стабільне бокове? Бо на боку під дією гравітації язичок випадає на бокову сторону рота, відкриваючи дихальні шляхи. І якщо людина буде блювати, це блюватиння буде витікати назовні, тобто не піде в дихальні шляхи. Це стабільне безпечне положення, стабільне бокове положення. Як зручно називаєте? Просто простими словами, на боку лежить людина. А от якщо людина не дихає, ми переходимо до серцево-легеневої реанімації. Тепер окрема маніпуляція для тих, хто може працювати у військовий час в червоній зоні. В червоній зоні, якщо ви рачки станете і почнете виконувати прийом Сафара і чую, бачу, відчуваю, вам срака, вас завалять. Ви мішень з відтопиреною сракою, по якій втраплять місцево. Тому що ви робите? Можна я тобі продемонструю? Ви наближаєтесь до постраждалого, ви як військові знаєте, що ви їм, на жаль, прикриваєтесь, тримаючи сектор. Звільняєте одну руку, не ту руку, якою ви натискаєте на курок. І робите больовий прийом. Знаходите грудину. Якщо бронік або розгрузка, верхня третина грудини. І ревна ямка зразу під нею, ось тут. Робите больовий прийом. Рука пилою, притисли і зробили. Бачили реакцію Міші? В нього був і больовий рефлекс, але я на нього не звертав увагу. І больова міміка. Він скривився. Дякую, я не буду знущатися. І больовий рефлекс, і больова міміка. Чому для мене це важливо? Я дивлюсь на обличчя, больового рефлексу може не бути в людиною з травмою хребта, бо за нього відповідає спинний мозок, але за больову міміку відповідає головний мозок. Отже, якщо я побачив больову міміку, або евакуаційна стропа, або забройні Карпаїв, і всього можна рятувати. Але не тут, в жовтій зоні. В жовтій зоні вже почнете там чую, бачу, відчуваю, реанімація і так далі. Тобто підійшли, больовий провели, нема реакції на больовий прийом, в червоній зоні ми все. Ми це лишаємо як є. Закінчиться бій, може там, але зараз наша безпека пріоритет. Якщо є больова реакція, з цим можна працювати, мозок живий. Чи можна попрацювати, якщо у вас є, те, що ми говорили там в кутку, домінуюча вогнева підтримка. Сьогодні трошки складно, бо я планував для військових, бачите, у нас така змішана група, тому вибачайте за такі відступи. Вони зараз важливі, бо ці люди нас захищають. Так. А якщо повернуть людину, має значення, на який бік? Ліву? Тільки в одному випадку це має значення, якщо в людині є якась відкрита травма брюшини. Якщо вона взагалі великий, ви бачите, органи, ви взагалі не повертаєте на бік, бо органи випадуть назовні. В такому випадку ви тримаєте прийом Сафара до приїзду лікарів. Тобто вона дихає, але якщо ви відпустите голову, вона не буде дихати. Тому ви цей прийом вивели і тримаєте ось так двома руками, поки не приїдуть лікарі. Але це якщо у вас є травма брюшини. Хтось питав про кровотечу з брюшини та спини. Тут не можна робити прямий тиск на рану, бо ви цим тиском пошкодите внутрішні органи. Тут ви просто закриваєте поранення або руками, або ганчіркою, просто закриваєте, притискаєте трошки, блокуєте трошки кровову витрату і чекаєте на допомогу. Ну для військових, якщо є онклюзійні наліпки, можу розказувати. Якщо нема, ну це буде історія там. Якщо вмієте робити декомпресію, можемо розказувати. Насправді до нас їде тренажер для декомпресії, як тільки він приїде, ми робимо алярм в горлиці і збираємося тренувати декомпресію вінклонами. Добре? Добре. Так.